У вас є сім'я, і ви хочете, щоб всі були щасливі в вашому оточенні також. Що радять люди для цього? Вони кажуть, живіть і з часом притретесь. Все налагодиться, само собою. Більше гуляйте. Рекомендацій багато. Як думаєте, це ефективно? Не схоже. От уявіть ситуацію, коли людині потрібно з одного кінця міста добратися в інший. І вона тільки займається візуалізацією своїх кроків. Не діє, просто думає, як вона туди їде. А їй треба терміново добратися. Вона поспішає. Яка ймовірність того, що вона так попаде туди швидко? Без дій. Жодних. З цього виходить марна трата часу. Що ж робити? Інструмент, який я зараз розповім, це гра «Почати знову про». І прохання не сприймати її як чарівну скриньку, а як своєрідний тренажер, з яким потрібно буде працювати. Вона здатна допомогти збудувати міцну сім'ю, міцну родину, стосунки з оточуючими. Або просто налаштувати неефективний шлях міцних стосунків з цими людьми. Як? З допомогою експертів, психологів, які допомогли у розробці гри, гра не тільки розважає, але несе сильний внутрішній ефект. Ви можете зволікати, відтягувати, а можете діяти і досягати бажаного. З кожною грою, типу стосунки з людьми, ви будете знати все більше про кроки зміцнення стосунків з вашим оточенням. Удосконалюйте ваші стосунки з грою «Почати знову про». Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра. Щасливо!